Вітаємо вас! На вас чекає подорож до міжнародного дитячого табору «Артек», де пройшов фінал всеукраїнського проєкту «Олімпійське лелечення» – «Olympic Moves». Для багатьох з нас осінь – ненависна пора року, але не для учасників нашого проєкту. Початок осені для когось – це перші прохолодні дні, кінець літа, початок навчання у школі. А для цих лелеченят початок вересня значить одне – прийшов час їхати до міжнародного дитячого центру «Артек». Саме тут стартував фінал всеукраїнського проєкту «Олімпійське лелечення», який виходить за підтримки компанії «Кока-Кола». На відкриття завітали почесні гості на чолі з президентом НОК України Сергієм Бубкою. Це дуже приємно, що сьогодні ми починаємо фінальну частину, яка починалась в минулому році 1 вересня. І зараз зібралися кращі дітки, які з великим задоволенням приїхали, які пройшли велику конкуренцію серед своєї школи, потім в районі, в місті, в області. І сьогодні вони приймають участь в фінальній частині. Засновниками проєкту є Національний олімпійський комітет України. Олімпійські лелечення проходять впродовж всього року та складаються з 4 етапів. Перший етап – загальношкільний, який проходить у жовтні. Другий – районний, міський, проходить в листопаді-грудні. А вже з січня по березень проходить третій етап, де визначаються фіналісти всеукраїнського проєкту «Олімпійське лелечення». Добровільну участь у проєкті беруть учні 5-6 класів віком від 10 до 12 років. При цьому кожен клас має можливість виставити свою власну команду. Головна ціль проєкту – виховання серед дітей олімпійських цінностей, дружби та взаємоповаги. Олімпійське лелечення дає можливість дітям проявити свої фізичні та розумові здібності, показати вміння працювати у команді. Свій хист діти проявляють у традиційних випробуваннях. Вони поділяються на спортивні та освітні. До других входять презентація, де діти представляють себе, назву команди, емблему та девіз. А також вікторина, під час якої команди виявляють, хто з них краще знає історію олімпійського руху. До спортивної частини олімпійського лелечення входять комбінована естафета, артбол або, як було в цьому році, волейбол. Незмінним залишається склад команди – 12 дітей, 6 хлопчиків та 6 дівчат. А ось що нового додалося, так це присутність серед представників команд юних лідерів. Один з них – Руслан Сергієнко, який сам колись брав участь у олімпійському лелеченні. Я запам'ятав абсолютно все, тому що це дуже багато емоцій, дуже багато там було хороших моментів, ярких іменно, що. Також у нас була перемога, це взагалі запам'яталось найкраще. І плюс у нас було ще друге місце, це теж нам дуже запам'яталось. Той час, який Руслан провів, беручи участь у проєкті, не пройшов дарма. І ці діти, впевнений Руслан, також проводять свій час з користю. Я вважаю, що ці мероприятия дуже полезні для дітей, так як вони заставляють дітей, так, допомагають дітям, починають займатися спортом, щоб потім поїхати в Артек, виступити тут, отримати цю кучу емоцій, а не сидіти там вдома і гратися в комп'ютер. Тобто заставляють їх йти на тренування. Руслан з дитинства мріяв навчитися стріляти. А коли приїхав на проєкт, познайомився з олімпійською призеркою Оленою Петровою. З того часу вирішив, що піде у біатлон. Я з дитинства хотів зайнятися якимось таким видом спорту, де потрібно стріляти. І ми якраз поїхали в Артек, і там Єлена Петрова, олімпійська призерка, розказала нам про біатлон. Мені це дуже подобалось, так як все-таки лижі, зима, мені дуже подобається зима. І також стріляти там було, це найголовніше. І плюс нам повезло, що недалеко від мене ще тренер по біатлону живе. І ми, як приїхали, одразу ж пішли записуватися. І тепер 10 років займаюся біатлоном, приїхав сюди вже не як учасник. Серед почесних гостей, які завітали до лелеченят, особлива увага до спортсменів. Не так легко було вирватися з тісного кола дітей Валерію Андрійцеву. На запрошення відвідати подібні заходи завжди відповідає схвально. Діти завжди щирі, вони заряджають на позитив. Навіть якщо вони щось, скажімо, приховують або щось мають собі на думці, воно все рівно видно. І по їх обличчю, тому від них отримуєш завжди справжні емоції і просто заряджаєшся на подальше досягнення результати. Діти, можливо, ще не до кінця усвідомлюють, з ким мали змогу поспілкуватися. Один хлопець каже іншому: «Я сфотографувався з Андрієм Валерцевим». На що інший йому відповідає: «Та ні, з Валерієм Андрійцевим». Як би там не було, а головне, щоб ці моменти дитинства запам'яталися їм на все життя. Кожна людина особлива, але я рахую, що всі які моменти, знаєте, там,
кому чогось не вистачило, береться з дитинства. Так само і мотивація також береться з дитинства. Якщо з дитинства не було ніяких прикладів, ось ви бачили, на сцені стояли два олімпійських чемпіони, показуються їхні досягнення. Ось ми з хлопцями, з дівчатами, також призери, чемпіони Олімпійських ігор, показуємо дітям, що нема нічого неможливого. Потрібно вірити в себе і докладати максимум до мети. Ну, а хто з нас не згадує дитинство? Прекрасна пора, яку добре пам'ятають Ілля Кваша та Юлія Левченко. Походи к бабушке и огромное количество сладкого, которое мне родители, может быть, запрещали есть, а бабушка с дедушкой всегда разрешали. Детство – это радужная пора, когда ты беззаботная, когда ты живешь, наслаждаешься жизнью и радуешься каждому дню. В детстве нам свойственно как самовыражаться, если можно так сказать, да, проявляться как-то. Если я там в детстве лазила по деревьям, была гиперактивной, меня было не остановить, и все мне говорили: «Юля, ты же девочка, почему ты вечно пришла, не знаю, там платье грязное, там куда-то, не знаю, куда-то там залезла, что-то себе сломала, как-то так». То с возрастом, да, ты взрослеешь, ты понимаешь, что вот эту энергию главное вовремя куда-то направить. Поэтому я рада, что это все у меня передалось, отпечаталось в спорті, і зараз це виглядить солідно. Анна Бессонова працює дитячим тренером, виховує молодих представниць художньої гімнастики. Але при цьому у щільному графіку тренувань завжди знаходить час, щоб приїхати до Артеку та привітати юних лилеченят. Я за них радуюсь, я радуюсь, що у них є таке дитинство, що у них є можливість участвувати в таких соревнованнях, фестивалях, конкурсах. У них дуже багато друзів з'являється, знайомства, вони спілкуються. Я считаю, что этим детям очень повезло, и у них это огромный стимул в жизни и в спорте. У них, я думаю, что этих детей ждет успех, неважно, будут ли они великими спортсменами или в другой сфере. Принаймні, це можна порівняти з роботою тренера. Пояснюю, як. Тренер, коли бере, він бере матеріал зовсім сирий. Приходить дитина, да, дитячого тренера, вона фактично нічого не вміє робити. Потім він починає вчити один прийом, другий прийом, третій прийом, вчити певним складнощам життя і потім виводити людину. І на вершину, на п'єдестали. І дуже приємно, коли твоя робота, скажімо так, виходить робота, і ти бачиш з цієї роботи результат. Так само, думаю, і з батьківством. Ти потрохи починаєш, дивишся, він вже починає головку повертати, потім перевертатись, потім сидіти, вже ходити, і ти отримуєш задоволення від того, що ти цієї роботи. Спочатку діти мали проявити себе у першому конкурсі – презентації. Поки на вулиці трималася прохолодна дощова погода, олімпійське лилечення перемістилося у приміщення. Команди представляли себе усім присутнім, хто вони є та з якого регіону країни приїхали. Спеціальне журі оцінювало їх виступ. Найбільшу увагу до себе привертали команди з динамічними музикальними презентаціями. Перемогу святкували представники Миколаївщини. Забігаючи наперед, зазначимо, що миколаївцям не вдалося досягти успіху у інших видах програми. Проте дітки не засмутилися, говорячи, що все було у їх руках. В цілому презентація нам подобалася, добре перше місце, ну а то хотілося б і краще. Звісно, будемо старатися. Все буде краще. Організатори олімпійського лилечення не наче знали, якими будуть погодні умови, а тому на другий день заздалегідь запланували всі активності у приміщенні. Першою йшла вікторина. Щоб перемогти суперників, потрібно зовсім небагато знати краще за всіх історію олімпійського руху. Скільки медалей в активі у Валерія Борзова? Який рекорд встановив Сергій Бубка? Та чи є у програмі олімпійських ігор гольф? Діти мали бути обізнаними у всіх цих та багатьох інших питаннях. Найкращими виявились представники Чернігівщини. На самом деле, начнем с того, что полуфинал был легким, очень легким, даже легче, чем первое вступление. Финал был настолько сложным, что практически никто не мог ответить. Но все-таки нам удалось ответить на два вопроса, и мы выиграли. Сначала волновались, так как было неожиданно, что попадем в полуфинал, а потом сразу был финал, и как бы...
мы собрались всей командой, настроились. Эта победа была неожиданной, но мы старались, мы работали всей командой. Кто-то был неправ, кому-то помогали, но были все собраны и под конец уже более-менее настроились и выиграли. Чимало запитань заводили у глухий кут навіть дорослих. Але навіть коли вони знали відповідь, підказувати було заборонено. Здавалося, звичайна гра, але навички справлятися без допомоги дорослих дуже знадобляться дітям у житті. Більшість переволновались, так як ну, все-таки було напряження, багато команд, Україна, високий рівень. Так сказати, взагалі ми забили на історію, тому що вчора у нас було 25-е місце по презентації, а тут перше по історії. Ми просто на неї забили вже, хотіли попасть, звісно, в тройку. Но из-за того, что команда собралась, мы все знали, мы читали сегодня историю, мы все учили, ну и за это толком мы выиграли. На досягнутому представники Чернігівщини зупинятися аж ніяк не планували. Запевняли, що у їх команди є свої особливі риси, які допоможуть перемагати. Ми дуже дружні, несмотря ні на які прегради, ми йдемо всі вместе. У кого-то щось не виходить, у всіх це буває, але ми стараємося підтримувати друг друга, навіть самих маленьких. Невеличкий відпочинок і далі на дітей чекала лекція про сміття. Берегти довкілля, правильно сортуючи відходи, дуже важливо, впевнена лектор Євгенія Аратовська. Сміття стає проблемним, коли ми його змішуємо все разом. Як тільки ми розподіляємо ресурсоцінні компоненти сміття, органічні мокрі відходи, небезпечні сміття, і в нас лишається тільки залишкове сміття, ось тоді це перестає бути проблемою. І саме розділяти сміття дуже правильно. Тоді ми можемо його контролювати. Ми вважаємо, що треба вчасно донести цю інформацію про свідоме споживання, про правильне поводження зі сміттям. І саме люди, діти такого віку, вони скоріше приймають ці зміни. Вони починають ставати такими агентами змін, да, в цьому напрямку. Вони не дають батькам викидати небезпечні відходи, це чи ресурсоцінні компоненти відходів у сміття. Вони наші найбільші такі агенти змін. Під час лекції діти дізналися, якого типу буває сміття, та яку шкоду воно може принести довкіллю. Наприкінці лекції лелеченята мали змогу взяти участь у конкурсі та виграти подарунки. Поступово погодні умови ставали більш сприятливими до рухливих активностей. Першою з них стартувала естафета. Вона складалася з 12 етапів, які по черзі мали пройти дівчатка та хлопчики. Здавалося, все просто. Виконуєш поставлене перед тобою завдання, оббігаєш в правильному напрямку останню перешкоду та передаєш естафету наступному учаснику. Але все потрібно робити максимально швидко, адже саме в цей час на іншій частині майданчика теж саме виконує команда суперника. Завалене кільце або інша перешкода каралася штрафними балами. Про емоції годі й казати, усіх присутніх вони переповнювали. А бурхлива енергія, яка йде від кожної дитини, це прекрасно, впевнена Анна Бессонова. Зараз чому-то така тенденція, щоб, не дай Бог, ребенок не поранився, не упав, щоб чим менше він буде двигатися, тим менше він буде травмуватися. Це такой стереотип какой-то очень странный сейчас. Наоборот, движение – это наша жизнь. Движение – это ну, все, это спорт. Нужно наоборот, пусть дети двигаются, занимаются, чем больше, тем лучше. Они все будут успевать. У них гораздо больше энергии, чем у нас взрослых, поэтому им действительно нужно ее куда-то девать, ей нужно делиться, им нужно общаться в коллективе, поэтому дети должны заниматься спортом. Як ви встигли помітити, у комбінованій естафеті дівчатка викладалися не гірше за хлопчиків. Такою ж нестримною у дитинстві була і Юлія Левченко. Лазити по деревам, збивати коліна та бігати без зупинки – все це схоже на звичайний день для хлопчиків. Хіба дівчатка можуть собі таке дозволити? Нет, ну нельзя сказать, что я совсем против, но если родители видят какую-то ну, предрасположенность, да, ребенок куда-то там что-то движется вечно, куда-то что-то хочет делать, вот, мне кажется, нужно быстренько развивать эти таланты. Это может быть связано с, так же самое, как лазание по деревьям и так же самое рисование на обоях, да, вечно. Такое тоже у детей бывает. То есть быстро нужно это куда-то направлять, в правильное русло, и чтобы ребенок не чувствовал себя, да, как-то некомфортно, а понимал, что он на правильном пути. Илья Кваша вважає, що рухливість дітей – це прекрасно, але потрібно знати межу. Ну, смотря в каких моментах, на самом деле, но я считаю, что ребенок должен быть активным, и детство должно быть тоже активное. И глядя на ребят, которые собрались здесь сегодня, ты понимаешь, что у нашей страны есть будущее, потому что есть
ребята, которым интересен спорт, интересно в нем развиваться. Я не говорю конкретно какие-то виды спорта, я говорю именно, ну, то есть в спорт, как в понятии, в обширном. И это очень радует и, знаю, дает только огромные положительные эмоции. У меня впечатление отличное. Я очень рада, что здесь побывала. Сейчас уже наконец-то выглянуло солнышко. Потому что я думала, что дети померзнут. Вот. Вообще очень здорово, классно. Вот этот командный дух. У меня-то все-таки индивидуальный вид спорта. Командный дух. Я уже давно, наверное, со времен школы этого всего не переживала. Поэтому мне очень приятно, что дети куда-то стремятся, что-то делают. У них есть какие-то цели. Я рада, что они хотят добиться этой командой. У відбіркових раундах діти викладалися на повну, і перед фінальними забігами на них чекала невеличка пауза, під час якої було проведено чат з чемпіоном. На спілкування з дітьми завітали Ольга Харлан, Георгій Зантарая та музиканти з групи «Клей Угрюмова», вокаліст Роман Солоненко та продюсер Тимур Усманов. Запитання сипалися з усіх сторін. Перше, що хвилювало дітей, ким спортсмени хотіли бути у дитинстві. Як виявилося, Ольга Харлан та Георгій Зантарая могли і не стати відомими спортсменами. Ольга хотіла стати продавцем, а Георгій мав всі шанси піти у лікарі. Що я сказав? Я просто вдома всі речі. Мама, там, брата, мама теж говорила, там, родственники мені всі речі. Ну, зараз я сам себе можу пролічити. Шучу, на самом деле, ну, я выбрал спорт, и спорт – это моя жизнь. На сегодняшний день все, что у меня есть, это благодаря спорту. На уровне детских мечтаний там каких-то. Я же говорю, что просто у меня мама работала как бы продавцом, и я часто была у нее на работе, и вот мне нравилось там сдачу давать, и я вот себе думала, все, я буду продавцом. Лет 7, наверное, я так думала. Вот, потом уже была учителем физкультуры, хотела быть, вот учительницей, заполнять журналы, мне это нравилось. Проте доля розпорядилася інакше, і тепер весь світ знає ім'я Ольги Харлан як олімпійської чемпіонки, а Георгія Зантарая як чемпіона світу з дзюдо. Своїм життєвим та спортивним досвідом вони залюбки діляться з дітьми. Те, що я зробив, що в житті таке, що люди мене хочуть бачити, це мотивація, і мені дуже приємно, що такий поощрительний приз я отримую за свою роботу. Он приносит вот эти вот победы, приносит удовлетворение от того, что ты делаешь, от той работы, которую ты проделываешь. И он приносит славу, можно так сказать, в своем кругу. Не такую великую, как там все такие звезды, но это, с одной стороны, хорошо, это есть своя личная жизнь. Вот, но вот когда там маленькие дети или там подростки узнают тебя и знают, кто ты, про там, твою историю, твою биографию, это очень впечатляет, потому что все-таки, наверное, я в жизни делаю что-то правильно, и для кого-то, может, я там какой-то пример и кумир. Ну, это очень приятно. Георгій прекрасно уявляє те, наскільки для дітей важлива увага дорослих, адже сам є батьком. Я його не кожен день бачу, тому що не так часто вдома буває. Ну, ребенок – это свой ребенок. Это очень круто. Я не могу передать словами, что это утешение во всем, когда ты с ним сидишь. Ну, единственное, чтобы все были здоровы. Это всегда положительно, это всегда хорошее настроение. Это не часто мы общаемся с детьми вот в таких кругах, и всегда интересно с ними пообщаться, послушать их вопросы, что их на самом деле интересует в нас, спортсменах. Им интересно от нас что-то узнать, какой-то там совет. И тоже нужно знать, что сказать и как это преподнести. Не всегда это получается, но я думаю, что они все-таки нас понимают и каким-то радуются нашим встречам. Можливо, для когось з цих дітей зустріч з чемпіоном стане поштовхом для початку своєї професійної кар'єри у спорті в майбутньому. Проте не обов'язково, щоб кожен з них став видатним спортсменом. Головне – реалізувати себе в улюбленій сфері. Ольга впевнена, що кожна людина має шанс знайти себе у житті. Єдине правило при цьому – не здаватися. В будь-якому випадку потрібно шукати і не зупинятися ніколи. Якщо ти чогось хочеш записати, то в будь-якому випадку потрібно там. Понятно, что с первой попытки не у всех там получается, со второй, с третьей, даже с десятой не у всех. Может быть, там, с пятнадцатой получится, поэтому нужно всегда верить и идти к своей цели, и никогда на этом не останавливаться, не думать, что вот все, у меня никогда больше не получится. Почему бы еще раз не попробовать, там, два, три, четыре, пять раз. Вот. Поэтому, если уже совсем уже там, теряется надежда, то искать себя в чем-то другом в любом случае. Но можно сказать, что каждый человек талантлив по-своему, поэтому нужно просто найти. Свої таланти діти продовжили реалізовувати в естафеті. Фінал вийшли Чернігів, Рівне, Житомир та команда міста Київ.
Ще на попередніх стадіях кожна команда довела, що фізична підготовка у них на найвищому рівні. А от з психологічною витримкою не все так просто. Останні етап естафети – влучити великим м'ячем у кільце. На тренуванні влучання йшло за влучанням. А що у фіналі? Напруження вирішального моменту. Сподівання, які на тебе покладає вся команда. Все це впливало на влучність. Краще та швидше за інші команди впоралися представники міста Києва. Часу на відновлення після естафети було небагато. Вже наступного дня на Лалеченя чекало нове випробування – волейбол. Саме цей видовищний вид спорту прийшов на зміну минулорічному артболу. Здавалося, що може бути цікаво у дитячому волейболі. Помилилися ті, хто пропустив цю подію. Від гри до гри, з кожним набраним заліковим балом, напруга на майданчику лише зростала. Навіть інші команди, які чекали на свою чергу, не змогли байдуже стояти осторонь. Фіналісти – Вінницька та Сумська області – на шляху до вирішальної зустрічі встигли віднайти свого прихильника. Врешті-решт перемогу святкували представники Сумщини. У нас дуже хороше настроєння, все дуже подобалось, позитивні тільки емоції, дуже круто провели время. Мені теж дуже подобалось, звісно, хотілося зайняти перше місце, але будемо старатися, приїжджати, ще раз боротися. Ось так швидко, непомітно ми прийшли до урочистої церемонії закриття Олімпійського Лалеченя 2017. 300 учасників з 25 регіонів країни протягом 5 днів змагалися за звання кращих. На призерів та переможців у окремих видах змагальної програми чекали нагороди. А саме кубки, медалі, набори учасника Olympic Moves, одяг від Peak Sport, а також сертифікати на отримання тенісного столу, універсальних воріт та набори для гри у флорбол. Ці відзнаки та подарунки лалеченята отримували з рук видатних українських спортсменів. Цього року в гості до дітей завітала призерка Олімпійських ігор Ольга Саладуха. Знаєте, мене мотивує їх, вони мотивують нас, у них гарячі очі, вони щасливі. Я думаю, такі заклади – це краще, що може бути тільки для дітей. Встреча з олімпійцями, живе спілкування, і тому… Это прекрасно. Детство вспоминается, когда мы смотрели на великих и хотели к ним тянуться, поэтому мы сейчас свободное общение с ними, обязательно фотографируемся, общаемся. То есть, ну, это, я думаю, для них это большая перспектива и мотивация. Відчути смак перемоги, пережити поразку, навчитися діяти у команді та проявляти по-спортивному злий, сильний характер. Всі ці та багато інших навичок діти опанували за цей короткий час фінального етапу Олімпійського Лалеченя. Дитяча гра, яка з роками може перерости у мрію. Наприклад, стати олімпійським чемпіоном. Для них зараз це маленька перемога, потім у них буде перемога більша. І, може бути, з них хтось стане на вищу ступеньку п'єдесталу. Тому, я думаю, для них зараз цей старт – це заряд положительних емоцій, здоров'я і кращого проведення дитинства, мабуть, не буває. Коли завершується все і вручають нагороди, то багато емоцій переповнюють. Я дуже рада, що діти у нас, по-перше, талановиті, по-друге, вони дружні, і, по-третє, вони вміють перемагати, програвати і вболівати один за одного. А головне, вони на цьому святі навчилися багато чому новому, здобули навички, познайомилися з олімпійським видом волейболом, показали гарні знання історії і олімпійського руху. Тобто все розвивається і рухається, як ми того бажали. Ми бажали створити такий проєкт, який би жив і поза межами шкільного року. І для того, щоб залучались більше команд, прибували нові вчителі, нові лідери, нові діти. Тобто все це виходить. І ми тільки бажаємо, щоб ми продовжували цю традицію і щось нове вигадували для них, щоб їм було цікаво. На сам кінець залишалося назвати трійку переможців у загальному заліку. Бронза в активі команд з Івано-Франківщини та Дніпропетровщини, друга – Вінницька область, а переможцями стали представники Донецької області. Окрім вищезазначених призів, команда з Великої Новосілки отримала путівки до Артеку на літній період 2018 року. Представники команди поділилися своїми секретами успіху. Дисципліні, веселью і настроєм. І тим, що ми сильніші, і ми з Донецька. Всі порівно. Тренера і лідер. А що скажеш о своїх тренерах? Лучше із лучших. Проєкт «Олімпійське Лалеченя» не зупиняється ні на мить. Вже зараз стартував новий сезон. Через рік на нас чекають нові перемоги юних лалеченят та їх незабутні емоції.